Вітаю слухачів Української радіо Тернопіль, Карпати, Буковина і Поділля. Я редакторка Української радіо Тернопіль, звуть мене Наталка Колтун, і в ефірі третій випуск спецпроєкту чотирьох філій Українського радіо по-сусідськи з Дністром. У ньому ми обговорюємо потенціал і розвиток Дністровського каньйону. Нагадаю, у першому випуску ми говорили про міжмуніципальне співробітництво чотирьох придністерських областей у цій сфері, у другому торкнулися теми розвитку рекреаційного потенціалу, а сьогоднішня наша розмова про розвиток інфраструктури у придністерських громадах. Що вже зроблено для її розвитку і що робити, щоб її покращити? Поруч зі мною у студії директорка Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної держадміністрації Світлана Байтелюк. Я вас вітаю, пані Світлано, в нашій студії. Вітаю також. А у студії Української радіо Поділля у Хмельницькому сьогодні працює Інна Ніколаєва. Добрий день, Інно. Хто з вами у студії? Вітаю, Наталко. Вітаю слухачів Українського радіо. Сьогодні до розмови я запросила заступника директора Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії облдержадміністрації, начальника управління цифрової трансформації та туризму Костянтина Дідковського. Радо вас вітаю, пане Костянтине, у нашій студії. Доброго дня, слухачі. І для початку поясніть нашим радіослухачам, що входить у поняття туристична інфраструктура. Туристична інфраструктура – це певна сукупність установ, інституцій, що формують привабливе місце для туриста. Тобто це штучно створені умови для відповідного перебування туриста на місцевості. Це широке поняття, яке включає в себе і шляхи сполучення, тобто це і дороги, і центри, які допомагають туристу відчувати себе на місцевості комфортно. Це можуть бути там туристичні центри, це можуть бути готельні комплекси, зелені садиби, об'єкти харчування, об'єкти соціальної сфери. Тобто весь цей перелік, який створений для комфорту, це входить в поняття туристичної інфраструктури. І це те, чого так не вистачає нашим українським дестинаціям, як це називається зараз таке слово. Тобто в нас дуже багата природа, в нас такі чудові місця, але саме нерозвинена інфраструктура не дає можливості розвивати туризм і залучати більше, в тому числі, іноземних туристів. 3 листопада у приміщенні Агенції регіонального розвитку Чернівецької області відбулася робоча зустріч щодо впровадження проєкту «Дністровський каньйон», на якій, зокрема, йшлося і про стан туристичної інфраструктури придністерських громад. Докладніше про це далі розповість Олексій Грушко, очільник Агенції регіонального розвитку Чернівецької області. З ним поспілкувалась наша колега із Суспільного Буковина Інна Стефанець. Що інші області подали проекти на великі суми. У нас теж наші громади, в принципі, подали на великі суми. Але з одного боку, можна дійсно замахуватись на великий масштаб реалізації проекту, і це дійсно треба тримати в голові. Але довгий шлях починається з маленьких кроків. Є небезпека, що замахуючись на великі масштабні проекти, це лишиться черговим прожектором. Тобто ми плануємо щось велике масштабне, і в результаті нічого взагалі не зробили, бо не здюжили. Тому треба починати з конкретних малих проєктів, можливо, з невеличких пілотів. І у нас в середу було обговорення. Дійшли висновку, давайте кожна громада дасть по одній дорозі до перспективної локації в себе в громаді. Тобто от у нас є 33 громади, 33 ділянки дороги. Це вже стане першим кроком до підвищення доступності Дністра для туристів. Другий момент, наші громади повинні також зі свого боку докладати певних зусиль для розвитку туризму. Там, де ми займаємося стратегічним плануванням спільно з громадами, ми речі, пов'язані з розвитком туризму на Дністрі, ми закладаємо це в стратегії. Але ми не можемо за всіх працювати, а громади повинні самостійно виконувати стратегії. Десь роблять вже перші кроки. От я пам'ятаю, коли в вересні було інтерв'ю з власницею садиби зеленого туризму на Дністрі в Рукшинській громаді. Туризм в Карпатах, який зараз у нас розвинутий, він теж починався з садиб зеленого туризму, тобто 1, 2, 3 власника починали з прийому туристів, потім на них дивилися інші починали відкривати в себе садиби зеленого туризму. В Сокирянській громаді, наприклад, в селі Напоротово, це вже досить розвинуто, там таких садиб
зеленого туризму досить багато, але в інших громадах їх майже немає. І знов таки, одна з перепон – це відсутність дороги доїхати до цих громад. Ще одна проблема – це те, що сидіти на Дністрі – це, звичайно, прикольно, але день-два ти посидиш. А гроші то куди витрачати? Ти там заплатиш власникам садиби за прийом. Але ж туристу хочеться і щось поїсти, щось подивитися. І тому стоїть питання розвитку, наприклад, музеїв, локальних музеїв в громадах, розвиток якихось хепенінгів. Тобто десь покататися на воді, десь політати на дельтаплані, десь поїздити на ровері. Тобто стоїть питання облаштування відповідної інфраструктури, маркування маршрутів, маркування розвиток велодоріжок. Це все невеличкі кроки, але їх треба робити. Нагадаю, ми почули коментар Олексія Грушка, очільника Агенції регіонального розвитку Чернівецької області. Повертаємося до розмови у студію. І Тернопіль, вам слово. Дякую, Інно. Ще раз нагадаю, що до розмови ми сьогодні запросили директорку Департаменту культури і туризму обласної держадміністрації Світлану Байталюк. І продовжуючи тему, яку торкнувся Хмельницький, пані Світлано, що входить в поняття інфраструктури, власне, тернопільської частини Дністровського каньйону? Інфраструктуру Дністровського каньйону складають, звичайно, дороги, готельні об'єкти, садиби зеленого туризму, туристично-інформаційні центри, стоянки, об'єкти культурної спадщини, зосередження яких дуже велике саме біля Дністра, природні об'єкти. Є також в нас і мережа дитячих таборів, студентських баз, які можна використовувати для потреб туристів. Дуже важливим елементом в даній ситуації є те, що до міста Заліщики вже дійшло велике будівництво, і там вже дуже якісна, хороша траса. Багато громад важливим поремонтували свої такі важливі артерії доїзду до самого Дністра. Можливо, не скрізь, можливо, не до кінця, але перші кроки зроблено, і це вже дуже приємно для тих, хто подорожує автотранспортом. Але, звичайно, Дністер – це є водна артерія, тому ми більше зосереджуємося на водних маршрутах і щоб розвивати інфраструктуру прибережну для тих, хто подорожує власне водним транспортом. Потім ми поговоримо про це детальніше. Наразі ж передаємо слово Хмельницькому. Продовжимо наш етер. Нагадаю, ви слухаєте програму «По-сусідськи з Дністром». У Хмельницькій студії присутній заступник директора Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій облдержадміністрації, начальник управління цифрової трансформації та туризму Костянтин Дідковський. Пане Костянтине, як загалом оцінюєте стан туристичної інфраструктури саме придністерських громад Хмельниччини? На жаль, стан інфраструктури залишає бажати кращого, як і Дністром, так в цілому по Україні. В нас немає так багато місць на Україні, де можна похвалитись інфраструктурою. Проте можна сказати, що останні роки активно розвивається інфраструктура. Це стосується в першу чергу і будівництва доріг, тому що це одна, напевно, з основних проблем – це неможливість добратись до таких привабливих місць. І завдяки саме програмі «Велике будівництво» в минулому році розпочалось будівництво майже дороги з Кам'янця-Подільського на Бакуту, і влітку наступного року вже має завершитись вона. Я зараз десь відсотків на 70 вже завершено, вже можна досить таки швидко і комфортно добратись. Крім того, стартує програма «Велика реставрація» і також програма президента «Туристичні магніти України», де ми намагаємось і сподіваємось, що туди буде включена Бакута, що дозволить залучити державне фінансування для розбудови саме цього об'єкту. Там плануємо побудувати оглядові майданчики і туристично-інформаційний центр, також інфраструктуру для наших гостей. Тобто можна сказати, що нарешті держава звернула увагу на туризм, так як одна гривня вкладена в туризм, вона повертає там 3-4. Це дуже рентабельний бізнес, якщо до нього відповідно відноситись. На громади, які розташовані на території Дністра, Дністровського каньйону, вони це розуміють і також долучаються всіма силами до цього, щоб максимально розбудувати інфраструктуру та залучити туристів до себе.
А які проєкти щодо підвищення доступності туристів до Дністра саме зі сторони Хмельниччини ви обговорювали на зустрічі у Чернівцях, яка, я нагадаю, відбулася 3 листопада? Ну, на зустрічі в Чернівцях обговорювалась безпосередньо програма в цілому, і пропозиції лунали від представників 33 громад, які підписали угоду, які розташовані на території Дністровського каньйону. Тобто не було ще так детально обговорено конкретно по кожній громаді. Були пропозиції, які зараз вони опрацьовуються для того, щоб провести вже в цьому році форум громад Дністровського каньйону з залученням прем'єр-міністра України для того, щоб опрацювати спільну таку позицію на наступний рік, затвердити програму по фінансуванню саме цієї програми. Пане Костянтине, спасибі. Далі тему продовжить моя колега із Суспільного Тернопіль Наталка Колтун. Дякую, Інно. Нагадаю, моя співрозмовниця, директорка Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної держадміністрації Світлана Байталюк. І наступне питання, пані Світлано, в якому стані оця вся туристична інфраструктура, яку ви перерахували на початку? На жаль, інфраструктура Дністровського каньйону бажає кращого, але прилеглі громади, які, власне, розвиваються на території, прикладають дуже багато зусиль для покращення інфраструктури. І крім того, що вони вкладають власні кошти, вони зрозуміли необхідність участі у донорських, міжнародних, всеукраїнських грантових проєктах. Скажіть, які варіанти розвитку цієї інфраструктури можуть бути? Ну, не може ж тільки на державне фінансування розраховувати громада. Звичайно, кожна громада починає з малих кроків, і першими кроками це стало створення туристичних інформаційних центрів. З тих громад, які примикають до Дністровського каньйону, мають вихід до Дністровського каньйону, в двох є туристично-інформаційні центри. Це Заліщицька і Золотопотіцька громада. Інші працюють над створенням таких центрів, які би були таким стержнем спілкування з туристом і з тими людьми, які на тій території можуть надавати відповідні туристичні послуги, якісні туристичні послуги. Знову ж таки, ці туристичні центри спілкуються з іншими центрами, наводять комунікацію, щоб залучити і туриста з України, і туриста з-за кордону, показати принади наших територій, оскільки сам взагалі Дністровський каньйон – це як храм під відкритим небом. Музей живої природи, і перш ніж насолоджуватися десь далеко, в чужих краях, нам треба зрозуміти красу нашої землі і віддати належне тому, що нам дала природа, і відповідно заробляти на тому для розвитку своїх територій. Тобто стартовий капітал вони можуть взяти з таких невеликих перших кроків і потім ці гроші вкладати в подальший розвиток. Звичайно, і грантові проекти, які дуже можуть підсилити потенціал кожної громади. Кожна громада особлива. Немає одного єдиного рецепту для розвитку території для всіх громад. Хтось має більше якісь печері, хтось має об'єкти культурної спадщини, хтось має більше доступ до водного ресурсу, хтось має якісь особливості гастрономії. Тобто в межах цього кожен повинен відчувати свою особливість, правильно провести її промоцію, завести туриста, надати якісні послуги, щоб пішла правильна реклама тієї діяльності, і відповідно і надійдуть кошти, що можна буде далі їх вкладати в розвиток місцевих своїх локацій. Також потрібно активно все-таки працювати з іншими донорами, фінансовими донорами, тільки не сподіватися на те, що чи Мінрегіон БУД дасть, чи хтось просто якийсь меценат привезе готові гроші. Департамент культури та туризму також підтримує такі проекти в рамках програми розвитку туризму в Тернопільській області на період 2021-2025 років. У нас передбачено ряд заходів, і ми включаємося, ми підтримуємо наші громади. Дякую вам. Слухаємо нашого наступного експерта. Це директор комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради Дністровський регіональний ландшафтний парк імені Сергія Дідича Михайло Ковтун. З ним спілкувалася наша колега із Суспільного Карпати Наталія Сатурян. За словами пана Михайла, на Івано-Франківщині на березі Дністра зведуть глемпінгове містечко для відпочинку на природі. Глемпінг – це з англійською гламурний кемпінг, тобто намети або будиночки зі зручностями. Далі про цей та інші проекти, що впливатимуть на розвиток туристичної інфраструктури у придністерських громадах Франківщини, з перших уст.
Глемпінгова локація передбачає створення такого містечка для відпочинку туристів. Вона буде знаходитися в Олешанській громаді, село Петрів, в природному середовищі на березі річки Дністер, в такому віддаленому місці, для того, щоб можна було максимально гармонійно перебувати на природі. Ми підібрали місце, яке знаходиться на одному з найпопулярніших відрізків річки Дністер, маршруті від села Долина до села Незвисько. Маршрут близько 30 кілометрів. І глемпінг локація якраз буде знаходитися десь по центрі цього водного маршруту. Тобто люди зможуть собі відпочивати, приїжджати на річку Дністер, стартувати сплавом з села Долина, прямувати до глемпінг локації і на наступний день зможуть закінчувати свій сплав у селі Незвисько. Містечко буде передбачати 8 житлових глемпінгів різних стандартів. Можна буде не тільки з води зупинятися, але й також під'їжджати автомобілем. Ну і, звичайно, 8 житлових і один адміністративний купол. Це ми також передбачаємо проведення і якихось конференц-турів, різних навчань, різних квестів. Звичайно, що будуть пункти прокату велосипедів, човнів, для того, щоб туристи, які приїжджають, максимально гарно собі відпочивали на Дністрі. Вартість проєкту десь в районі 7 мільйонів 250 тисяч гривень. Фінансується Міністерством регіональної політики та розвитку. Це 5 мільйонів 750 тисяч. І 1,5 мільйона – це є кошти співфінансування з обласного бюджету. Це є всеукраїнський проєкт, тому що нашими партнерами в проєкті є Національні природні парки Синевир та Сколівські Бескиди, а також регіональний бюджетний парк Краматорський. Ініціатором проєкту виступила Асоціація місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна. Ми також розробляємо саме моделі управління цілою мережею. Ми зараз чекаємо погодження для оголошення тендеру на закупівлю глемпінгу в містечках. Водночас ми паралельно в кожен з парків працює відносно виготовлення проєктів землеустрою, детальних планів території, це всієї містобудівної документації, замовлення проєктно-кошторисної документації на прокладання комунікацій. Ну і монтування, встановлення такого містечка вже почнеться з весни наступного року. Ми намагалися за 4 роки зробити такі екскурсійні маршрути, стежки, видати карту. Ми видавали вже 2 карти, де якраз розміщені всі ці локації. І водночас з органами місцевого самоврядування ми якраз працювали над тим, щоб можна було зробити саме дороги. І останні 2 роки активно робляться ремонт всіх під'їзних доріг. У нас є 4 громади, які зараз активно в цьому напрямку працюють, тому що водночас це якраз хороші такі можливості для місцевого населення, для розвитку їхнього бізнесу. Нагадаємо, почули думку директора комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради Дністровський регіональний ландшафтний парк імені Сергія Дідича Михайла Ковтуна. Ми знову у Хмельницькій студії спілкуємося з заступником директора департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій облдержадміністрації, начальником управління цифрової трансформації та туризму Костянтином Дідковським. Говоримо про стан туристичної інфраструктури громад-учасниць проєкту «Дністровський каньйон». Важливою складовою туристичної інфраструктури є створення туристично-інформаційних центрів. Ви вже згадували про них, тобто в громадах має бути людина, яка постійно буде займатися питаннями туризму. Яка у нас з цим ситуація? Ну, я думаю, громади, які розташовані на території Дністровського каньйону, не думаю, я впевнений в цьому. Це в нас 5 громад на території Хмельницької області: Новоушицька, Староушицька, Китайгородська, Жваненська та Слобідсько-Кульчівецька територіальні громади. Вони розуміють, що в них такий унікальний шанс, наданий природою, і не використати його повною мірою, це, напевно, не дуже так по-хазяйськи, скажімо так. От, тому вони в першу чергу зацікавлені в розвитку територій, вони приймають активну участь в розробці концепції розвитку Дністровського каньйону. Отже, відповідно, виділяють людей, які з цим займаються. Більшість цих громад, туризм для них може і має стати основним джерелом наповнення бюджету. А це досить рентабельний бізнес, як ми бачимо на прикладі розвинутих країн, які розвивають туризм. Тобто в цих громадах вже є ці туристично-інформаційні центри, чи вони в процесі створення? Вони в процесі створення.
Дякую вам за розмову. Наталко, цікаво було почути, чи розвивають у вас на Тернопіллі глемпінгові містечка для відпочинку. Пані Світлано, чи є у нас глемпінгові містечка для відпочинку поруч з Дністром? На жаль, глемпінгових містечок в нас поки що немає, але так, як я обмовилася попередньо, є в нас бачення поки що по селі Губин, по створенню хостелу. І громада працює над тим, але вже, скажімо, ідейно, більшість громад морально ідейно до того готові і пишуть грантові проєкти по залученню додаткових коштів на фінансування таких локацій. Дякую за розмову. На цьому спільний проєкт Українського радіо Тернополя, Поділля, Карпати, Буковини по-сусідськи з Дністром завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про стан туристичної інфраструктури Дністровського каньйону. Гостем Тернопільської студії була директорка департаменту обласної держадміністрації Світлана Байталюк, Хмельницької заступник директора департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій облдержадміністрації, начальник управління цифрової трансформації та туризму Костянтин Дід. Ковський. Коментарями долучалися Чернівецька та Івано-Франківська студії Українського радіо. Наступний ефір слухайте у середу 24 листопада о 12:20. Будемо обговорювати екологічний стан річки Дністер і як це впливає на розвиток придністерських громад. А наразі прощаємося з вами. У Тернопільській студії для вас працювала Наталка Култон, у Хмельницькій Інна Ніколаєва. До зустрічі за тиждень на хвилях Українського радіо.